Доброго дня, шановні глядачі. Внаслідок температурних перепадів на дахах будинку у виступаючих частинах будівель можуть утворюватися снігові покрови. Падіння снігу або льоду з них може призвести не тільки до травмування, а й до загибелі людей. Особливу небезпеку бурульки становлять у місцях масового скупчення людей, а також у місцях розташування вузьких вуличок, де тротуари знаходяться поруч до стін будівель. Особливо уважних потрібно бути під час прогулянок у парку з дітьми. На деревах можуть утворюватися значні снігові покрови, подекуди із льодом. Тому, проходячи біля високих дерев, спершу необхідно пересвідчитися у відсутності небезпек. Рятувальники вкотре звертаються до громадян області та району. Для того, щоб зимовий відпочинок став безпечним, дотримуйтесь наступних правил та рекомендацій. Пішоходам заборонено заходити за межі встановлених огорож, а в місцях, де вони відсутні, обов'язково потрібно переконатися у відсутності небезпек. Батькам та педагогам потрібно роз'яснити дітям небезпечність ігор взимку біля крівель будинків та поруч з ними. Під час прогулянок на свіжому повітрі обов'язково не залишайте маленьких дітей без нагляду і не перебувайте з ними в місцях можливого падіння з дахів криги. Пам'ятайте, дотримання цих основних правил безпеки та порад дозволить вам уникнути трагічних наслідків. Дякую за увагу.